Для понад 116 тисяч школярів Черкащини розпочався навчальний рік. Серед них 9 тисяч першокласників. Про це повідомив очільник регіону Ігор Таборець. За його словами, святкові лінійки проходили з особливим щемом. Після чергової ночі з ворожими атаками, з донатами на ЗСУ замість квітів і шануванням українських оборонців. Цей навчальний рік розпочався з незмінним наголосом на безпеку. Ми зробили максимум, щоб ще більше наших дітей могли навчатися не онлайн, а очно, додав посадовець.